вже як 10 років займаюся йогою щоденно по 30 хвилин, різні вправи роблю, асани. І якось раптом я помітив, що в мене почали боліти колінні суглоби. Я думав, що йога це виправить. Продовжую займатися далі, суглоби все більше і більше починають боліти. Іду до лікаря, травматолог направляє мене на рентген, рентген показує артроз другої стадії колінних суглобів. Що робити? Починаю приймати ліки, як він сказав, протизапальні і хондропротектори. П'ю, нічого не допомагає. Під час вправ постійно болять ноги. Мої найкращі асани, які я любив, називається поза героя на спині, просто ніяк не можу зробити. Тоді я шукаю по інтернету, що може вилікувати артроз взагалі, звідки він береться, основа, як він робиться. І тоді я по інтернету знаходжу клініку «Аватаж». Звертаюсь до лікаря, дивиться лікар діагноз і каже, це можна вилікувати. Але я не читався по відгукам, що ударно-хвильова терапія у деяких людей вона може бути болючою. Я вже настроївся на те, що буде дуже боляче. Прийшов, мені почали апаратом ударно-хвильової терапії стукати по моїм колінам. Виявилося зовсім не так страшно, як люди пишуть. Не знаю, чому так писали, але мені було, я відчував, що боляче, але не так, що просто вай-вай-вай. Пройшов перший сеанс, і після першого трошки я вже почув якесь полегшення. Другий, третій сеанс. Пройшов 7 сеансів курс. Не треба ніякої хімії, ніяких таблеток, ніяких уколів не треба, а мені пропонував доктор-хірург якось гіалуронову кислоту сюди, в суглоби вколювати. Якої вистачить, може на рік, але частіше це треба 2-3 рази на рік колоти. Я зрозумів, що це теж не справа нормальна, тому що ОХТ мені вилікувала «Аватаж» повністю мій артроз. Я потім зробив рентген, артрозу немає. Я тепер кожного ранку сідаю в позу героя на спині під час йоги. Ноги вивернуті отак, коліна вивернуті, якщо ви знаєте, що це за поза, і нічоточки не болить, і я можу це робити. Тобто, вже скільки? Роки 3 я відчуваю своїм ногам нормально, і коліна, слава Богу, живі, здорові. Я можу спокійно підніматися на 7-й поверх, де я живу по сходам, спускатися, без всяких проблем. Тобто артроз можна вилікувати. Слава Богу, що є така клініка «Аватаж», дякую вам. З «Аватажем» мене познайомив чоловік, тому що він раніше звернувся. І потім пішла і я із спиною. Для мене ударно-хвильова терапія стала просто паличкою-виручалочкою, тому що це заміна повністю отих всіх блокад і уколів, які роблять. Для мене це як гарний масаж, який з глибокою пропрацьовкою м'язів. Я тут же після процедури відчуваю полегшення, я відчуваю, як кожний хребець дихає, як кожний хребець підходить туди кров, харчування, і все починає працювати краще. А коли я проходжу курсом, 5-7 процедур, взагалі стає дуже, дуже класно, дуже вільно, і всі рухи в спині, все обновлюється. Періодично тепер я, що б не сталося, я йду в «Аватаж» з знімком якимось, і я відчуваю допомогу лікаря Олександра Вікторовича. Він професійно все дивиться, робить висновок, де краще, як схема лікування яка, і це мені дуже допомагає. За 3 роки, що ми тут лікуємося і профілактику проводимо, я дуже задоволена і дуже вдячна цьому центру, тому що тут все склалося, і професіоналізм майстра, і високотехнологічне обладнання, все якраз дає позитивний результат. Тому дуже дякую, що є такий центр.